Традиційно у перший день літа увесь світ відзначає День захисту дітей. Годі й казати, що кожен маленький громадянин має право на щасливе дитинство, від якого залежить усе його майбутнє життя. На жаль, є чимало дорослих, які свідомо позбавляють своє дитя батьківської турботи, ніжності та ласки. Проте вистачає і людей, які з готовністю та любов'ю оточують піклуванням і своїх, і чужих дітей. Навіть більше для них чужих дітей не буває. Знайомтесь, гості студії, начальник служби у справах дітей Рівненської облдержадміністрації Віктор Марчук та мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу Орися Примак. Вітаю вас. Доброго вечора. Вікторе Кириловичу, перше запитання до вас. Все ж таки розкажіть, будь ласка, наскільки актуальною є проблема сирітства для нашої області загалом? Кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, і якою є динаміка? Проблема сирітства, вона актуальна для будь-якої області. Хоча в Рівненській області відсоток сирітства є одним із найменших в Україні, але разом з тим і одна дитина-сирота, це досить актуально. В Рівненській області протягом останніх років дещо зростає кількість дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, але це в зв'язку з тим, що набирають статусу сімейні групи. Зокрема, в минулому році у нас 9 дітей з однієї сім'ї набуло статусу, в цьому році 11 дітей з однієї сім'ї набуло статусу. Але разом з тим, не дивлячись на те, що кількість дітей-сиріт, які перебувають на обліку, сиріт і позбавлених батьківського піклування, які перебувають на обліку в області, зростає. Але разом з тим і збільшується кількість дітей, влаштованих в сімейні форми. І на кінець 2014 року у нас майже 94% дітей із загальної кількості дітей серед позбавлених батьківського піклування виховувалися в сімейних формах. Залишалося десь порядка 112 дітей, які сиріт і позбавлених, які виховувалися в інтернатних закладах. Зрозуміло, що найкраще – це біологічна сім'я, і робимо все можливе для того, щоб зберегти біологічну сім'ю. Позбавляються батьки судом в виняткових обставинах, коли не можна зберегти таку сім'ю. Зокрема, у яких випадках найчастіше батьків позбавляють їхніх прав опікуватись дітьми? Ну, в основному це пов'язане із… Ну, тобто, однією з причин є зловживання спиртними напоями, а як наслідок, це батьки не виконують свої обов'язки, тобто відсутній догляд, або діти залишені влаштовані в інтернатний заклад, і батьки взагалі відсторонюються від їх виховання. Хоча є випадки, коли нібито і фінансово забезпечені батьки, і не зловживають спиртними напоями, але разом з тим, через… Я б сказав би, взагалі, відсутність будь-якої моралі і совісті призводить до того, що батьки позбавляють батьківських прав. І повірте, це найстрашніше, тому що ті самі батьки-алкоголіки, коли їх позбавляють батьківських прав, вони нібито достатньо тягнуться, тримаються, обіцяють, хоча цим обіцянкам ціна зрозуміла яка, але… Вони, принаймні, тягнуться, а в таких випадках це найстрашніше. А випадки, коли відновлюються ці батьківські права? Є, їх мало, але є вони, є досить позитивні приклади, але це поодинокі факти. Ну, це тому, що позбавлення відбувається вже, коли використані всі можливості, щоб зберегти сім'ю, тобто декілька шансів дається сім'ї, але користі немає. Хоча є випадки, коли суди… Ще дають шанс, час тягнеться, а потім повторно подається позов, і все ж таки більшості випадків позбавляється. Тобто не так це просто, не так швидко позбавити батьківських прав, як ви кажете, дається шанс, так? Так, звичайно, і не поодинок, інколи навіть занадто, тому що це має бути обставина, дія вимушена, але вона має бути своєчасна. За минулому році 285 дітей було взято в області на облік дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Разом з тим більше 300 дітей було влаштовано у сімейні форми. Тобто більше влаштували, ніж взяли на облік. От ви знову сказали це словосполучення – сімейні форми. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Ну, якби ми вже знаємо, що це дитячі будинки сімейного типу, так? Це якісна альтернатива інтернатам. Скажіть, будь ласка, що це таке? Ну, сімейні форми є декілька видів. Є навіть пріоритетність сімейних форм. Найпріоритетнішою сімейною формою є усиновлення.
Тому що дитина тоді втрачає статус сироти, позбавлений батьків піклування, йде на правах рідного сина або дочки з усіма там наслідками там, юридичними і іншими. Далі інші форми є – це опіка-піклування, прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Вони певною мірою є такі споріднені, але разом з тим, зокрема, якщо опіка-піклування – це в основному родичі, прийомна сім'я – це там декілька дітей, максимум до 4 дітей влаштовується, то ну, найбільша альтернативою сімейним інтернатним закладам – це є будинок сімейного типу. Тому що при влаштуванні дітей ну, однозначно треба зробити все, щоб всі діти з однієї сім'ї влаштовувались в одну сім'ю. І саме будинки сімейного типу – це такі сім'ї, які дають можливість великим родинним групам дітей бути в одній сім'ї. І ось Орися Миколаївна – це мама-вихователь, яка саме ну, і дає надію таким дітям, оскільки сирітство – це відчай, а сім'я для дитини – це надія на життя і на майбутнє. Пані Орисю, поділіться, будь ласка, своїм досвідом створення такої великої сім'ї. Скільки у вас зараз діток? Ми створилися 8 років тому у місті Рівному, у своїй хаті. Зелене виховання спочатку одного хлопчика, якому було 13 років. Мама померла, тато був записаний зі слів матері. Потім ми взяли ще двох дівчаток того самого року. Так в нас створилася прийомна сім'я. А що вас надихнуло все-таки? Ось мені ще цікаво. Як прийшли до цієї думки? Знову ж таки... Адже ви маєте своїх дітей? Маю трьох власних дітей. Діти тобто мої... ви вже були багатодітна мама? Так? Вже була багатодітна на той час. Все це, знову ж таки, друзі. Мої друзі хороші створили дитячий будинок у містечку в Олександрії. І при розмові Саша сказав Куцеля, Орися, ти повинна взяти дітей, бо хто як не ти. І я над цим питанням задумалась. Ми обговорили з чоловіком, і якось так воно деякий час це питання відійшло на задній план. Але згодом побачили, що це, мабуть, воля Божа на те, бо знайшлася перша дитина. Ми і не шукали, і не питали, просто при розмові. Ми привели хлопчика додому на вихідні дні з притулку. І в понеділок, коли треба було його відвозити, він попросився, не візіть мене більше в притулок. Ми йому пояснили, що ми мусимо відвезти, тому що ми лишили документи. От, і ввечері ми його знову забрали. Потім ще дві дівчинки з'явилися. Одна Наталочка, одна Аня. Вони ж у нас проживають протягом 8 років. А зараз з нами проживає 15. У нас вже є четверо повнолітніх. Вже і за кордоном дитина вчиться, і працюють у нас вже троє дітей. От, і в садочку у нас є ще одна дитинка. І з 1 по 10 клас у нас навчається в кожному класі по одній, а то й по дві дитини. А скажіть, будь ласка, як у цей момент зближення із сім'єю цих дітей? Спілкування та взаєморозуміння з вашими рідними дітьми? Чи були моменти ревності якісь? Моменти ревності були. Спочатку діти мої, вони хотіли... От кожна дитина... А, власне, ваші діти розуміли? Зрозуміли от вашу позицію, ваше бажання? Спочатку вони зрозуміли. Бо кожна дитина, коли говориш їм слово «сирота», зразу в цій дитині якась така асоціація з бідною дитинкою, вона хоче їй щось допомогти. І щось подарувати, іграшку, якісь канцелярські вироби. Дитина хоче допомогти. А тут ми сказали своїм дітям, що ми візьмемо до себе в сім'ю. Це вже була вершина, це було пік. Ми беремо до себе сім'ю, дитину-сироту. Вони були раді. Вони опікувалися, вони з ними ходили до школи. Вони... І тут ці діти прийомні почали називати мамою. Ці діти прийомні почали... Це такий переломний момент. Оце наступає переломний момент. Мої діти до того не були готові. Вони тільки хотіли дарувати добро, хотіли дарувати любов. Але не ділити маму. Але маму ділити їм було непросто. І мамі було дуже непросто. Коли я з Сашком ходила... Їх об'єднати чи поділити свої... Мені треба було їх і об'єднати, і так зробити, щоб вони любили одне одного. І щоб вони зрозуміли, що їхня мама – це і ці діток мама. І коли прийомні діти маленькі йшли до мене на руки,
то моя Аліна, уже велика, так само сідала мені на руки, обнімала і казала, це моя мама. До того вона такого не робила. І коли треба було Сашка адаптувати, соціалізувати в суспільстві, я його водила в перукарню, в магазин, на базар, то Вероніка сиділа і чекала, і каже, тепер підеш зі мною, я сама без тебе не піду. Мені було дуже непросто, мені було важко морально, мені було важко і фізично. Але ми пройшли, ми разом пройшли цей бар'єр. Це були перші твої дітей. Період встановлення нової сім'ї. Так, це саме так. От воно, це був період встановлення нової сім'ї, нової родини. Мама моя так само неоднозначно до цього поставилася. Хоча вона викладач, викладає в університеті педагогіку, їй це було непросто. Сестра моя, вона, можна сказати, навіть в штики сприйняла. Вона каже, ти в мене одна сестра, в тебе було дуже багато дітей. Вони тебе, ти не будеш мати здоров'я, ти не будеш мати вільного часу. Я не хочу, щоб ці діти забрали тебе від мене. І от пройшло 8 років, і моя сестра півтора місяця тому створила дитячий будинок, взявши на виховання 11 дітей з однієї сім'ї, яких померли тато і мама. А ваші дітки, яких ви прийняли в свою сім'ю, за яких умов вони були позбавлені батьківського піклування, чи там є дітки-сироти? Розкажіть про це, будь ласка. Є діти-сироти, є діти, позбавлені батьківського піклування. З усіх 18 дітей у двох померла мама. Це першого Сашка і Настя. У мене Настя взагалі учениця. Я працюю в школі, маю 9 годин і що викладаєте? Українську мову, літературу. І а в якій школі? В шостій. Я дитину вчила 5 років. І сталося так, що в неї помирає мама. Настя мені цього не каже. Вона каже класному керівнику, вона каже, класний керівник спілкується із начальником служби у справах дітей. І вона каже, я хочу до Рисі дитячий будинок. Баба хоче оформити на неї опіку. Вона вже почала оформляти документи на опіку. Рідна баба, бо, ну, по батьковій лінії. І приходить до мене класний керівник і каже, я говорила з Настю, Настя хоче до тебе, забери Настю. От в мене учениця так само живе в нашому дитячому будинку. Я кажу, ми говорили з Настю дуже багато, я кажу, Настя, тебе буде психологічний бар'єр. Ти мене 5 років знала як Рисю Миколаївну. Тобі просто буде зі мною? Ти мене бачила з різних сторін. Тобі буде просто зі мною жити? Вона каже, буде просто, я буду старатись. Хоча й тут було. Ми з нею двоє обираємо картоплю, Настя до мене каже, не ображайте, що на вас маму не кажу. Саміра, в мене є 3 дітей ромської національності. І Саміра підходить до Насті і каже, це, мабуть, одна в області є. І багатонаціональна, так? Багатонаціональна. І каже Саміра, Настя, ти любиш нашу маму? А вона каже, люблю. Якщо ти любиш нашу маму, чого ти на неї мама не кажеш? Вона 5 років до мене казала Рисю Миколаївну. І Настя побачила, що я почула цю розмову. Вона підходить, каже, не ображайтеся на мене. Я не можу до вас сказати, мама. Я кажу, Настя, я тебе люблю однаково. Як ти на мене не кажеш, я тебе люблю. Вона каже, от мені хочеться сказати на вас, мама, але в мене таке відчуття, що моя мама це чує, вона знає. Вона рада, що я вас, вона чесно рада. Але коли я на вас почну казати, мама, мені здається, що вона буде ображатися. Я кажу, Настя, не ображай маму свою, якщо ти так рахуєш. Я тебе люблю однаково. Це на наші стосунки не впливає. І коли ми були в Зарічному, їздили по дітей цих двох, Настя телефонує мені, що вона спізнилась на маршрутку, і сказала, мам, я спізнилась на маршрутку. Вона сказала мені по телефону. Я думаю, я почула, мене аж так перехопило мені дух. Дитині так легше, не бачити. Їй так легше, вона мене не бачила. Так, я, мам, спізнилась на маршрутку, і я не знаю, що мені робити. Я телефоную до Сашки, у нас так само прийомний наш син, він таксує, і він тебе кого завезе. І вона знову, мам, чуєте? І отак от по телефону декілька разів, а тепер вже і на уроці каже до мене, мам, в 10 класі. Хоч це не зовсім може, але я цих півроку, я й дозволяю на уроці казати на мене, мам. Мам, чуєте? Чую. А ви кажете, в Зарічному були, тобто ви ще десь з районів, так? У нас в основному з районів. У мене рівненських є тільки 4 дітей, а в основному це діти з районів. В Зарічну у нас така була ситуація непроста. У нас хлопчик жив один рік, потім мама
випиває. Ну, там було відібрання без позбавлення, і давався, дається, рік часу батькам, відбирає дітей, і дається рік часу батькам, щоб поновити батьківські права. Якщо вони протягом року не поновлюють, то тоді вже їх позбавляють остаточно. Угу. І так сталося. Тобто цей хлопчик ще не позбавлений? Він був не позбавлений, але телефонує начальник служби Зарічненського району і каже, там мама запила, хлопчик був у нас, і там і дівчинка маленька, однорічна Оля. Кажу, Рися Миколаївна, заберіть Олю до Андрія. То ми поїхали в Зарічне, забрали Олю до Андрія. Ми спілкувалися із батьками, ми спілкувалися із родичами, і тепер баба встановила опіку над цими двома дітьми. От, проживши в нас рік, він повернувся до бабусі своєї Андрії. І ми, ну, все робимо для того, щоб діти були щасливі в тій родині. Ми їм передаємо через маршрутку там необхідні речі, іграшки. Ми з ними тісно спілкуємося. І в притулок приїжджали дві мами. І вони, діти всі не розуміють до кінця. Це мама, і баба, я кажу до дітей у центрі нашому Олександрійському. Вас по одній мамі. От Андрій щасливий, в нього дві мами. Це ж добре. Орися Миколаївна, а взагалі ви руйнуєте стереотипи. Багатодітна мама, в такій кількості мати діток, і ви ще й працюєте. Тобто це так вдало можна поєднувати насправді. Я люблю школу. Я в цій школі вчилася, закінчила. За однокласника свого вийшла заміж. В цій школі вчилися майже всі мої діти. Вже 24 роки я працюю в 6-й школі. Ну і реально то це все поєднувати? І це реально. Мені подобається, я люблю, у нас зараз, я тільки маю клас, два класи із поглибленим вивченням літератури. Ми з директором ділимо, він читає мову, я літературу. Жодного дня такого в житті в мене не було, щоб я не хотіла йти на роботу. Я вам скажу це чесно. Я завжди хочу йти в школу. Мені подобається. Я хочу спілкування з дітьми, я можу їм щось принести, я можу розказати. Вони можуть зі мною поділитися. Це нематеріальне забезпечення. Мене Аліна, моя старша дочка, питає, каже, мам, для чого тобі робота? В тебе не вистачає дітей, в тебе не вистачає грошей. Не вистачає дитячого спілкування саме. Тобі, чого тобі не вистачає? Чи ти, мамо, просто хочеш, ну, таким, знаєте, сказала російським словом, повиділуватись? Uh-huh. Я кажу, Аліна, я хочу повиділуватись. А скажіть, будь ласка, от момент, який ми його не говорили, мені здається, він теж складний. От налагодити побут у такі великі сім'ї. Держава якось допомагає у дитячим будинкам сімейного типу? Так, Віктор Кирилович, чи ви бачите? Є такий термін, як кошти, соціальна допомога за принципом гроші ходять за дитиною. Дитина, яка влаштовується під опіку, прийомну сім'ю, будинок сімейного типу, держава щомісяця виплачує на цю дитину два прожиткових мінімуми. Тобто це можливість саме утримувати, виховувати цю дитину. Два прожиткових мінімуми відповідно того віку, яка дитина. Тобто це в середньому від 2,5 до 3 тисяч гривень. Якщо... А який період виплачується така допомога? Весь час, поки дитина в будинку сімейного типу, навіть якщо вона після досягнення 18 років залишається в сім'ї і десь поступила, продовжує навчання, то протягом періоду навчання до 23 років може вона перебувати в будинку сімейного типу і буде виплачуватись така допомога. Якщо вона виходить з будинку сімейного типу, зокрема, поступає в вищий навчальний заклад, то тут вже держава бере на себе повне державне утримання, тобто стипендія підвищена, ну і інші гарантії, які передбачені законодавством. А контроль за цільовим використанням коштів? Так, є, звичайно, що є контроль. Є. Дуже добре, що він є, ну, не такий кількісний, а якісний, тобто ніхто не вимагає ніяких квитанцій, ніяких там звітів детальних, і якщо до певної пори. Якщо є ризики, да, підозра, що є нецільове використання коштів, тоді так, є комісія, яка може перевірити детально кожну копійку, куди пішла. А так, є якісний контроль, тобто ці кошти держава дає для того, щоб дитина комфортно себе почувала в цьому суспільстві, щоб вона не виглядала гірше серед своїх одноліків, щоб вона була забезпечена повністю всім необхідним для життя, розвитку, встановлення. Ось і все, це достатньо, це нормально. Гаразд, а як бути із житлом? Гроші грішми, а таку величезну сім'ю треба ж розмістити десь. Орісі Миколаївно, ви живете в Новоукраїнці, так? Українці, місія «Добрий самарянин» виділила житло. Саме для того, щоб
ми могли брати на виховання і проживання дітей-сиріт. У нас є дві квартири, облаштовані повністю, 8 кімнат, 8 спалень. У нас є санвузли, у нас у кухні просторі, меблі гарні. Діти мають все необхідне для проживання, для навчання, для психічного, для морального, для фізичного здоров'я. У нас облаштований майданчик. І навіть приїжджають з інших областей люди для того, щоб приймати досвід і будують подібні будинки. Для того, і в своїй області створюють прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Гаразд, але от одного бажання створити будинок сімейного типу недостатньо, я так розумію. Все ж таки треба мати якусь, якесь житло? Чи як, от, Віктор Кирилович, це відбувається? Саме чи згідно, людина може розраховувати, чи подружжя, що їй житло держава? Згідно законодавства, опіка – це коли доросла особа бере під опіку дитину або декілька дітей. Зрозуміло, що вона бере на власну житлову площу, хоча може проживати, якщо дитина має власне житло, може проживати і за адресою проживання дитини, але в основному має бути довідочка, яка підтверджує наявність житла на праві власності або на праві користування. Що стосується прийомної сім'ї, та ж сама ситуація, тобто це сім'я бере на власну житлову площу від однієї до чотирьох дітей. Що стосується будинку сімейного типу, то тут, ну, так якби держава мала б забезпечити сім'ю упорядкованим житлом згідно санітарних норм для тої кількості дітей, яка буде влаштовуватись. Ну, але, на жаль, фінансовий стан такий, що не завжди це вдається. У нас в Рівненській області такий єдиний позитивний приклад – це на території Олександрійської школи-інтернату. Було створено 8-квартирний будинок і 8 квартир, і саме ці 8 квартир були видані сім'ям для створення будинків сімейного типу. І створено 8 будинків сімейного типу саме на так званому службовому житлі. Ці сім'ї не мають так, якби, права приватизовувати це житло, а проживають разом з дітьми протягом функціонування будинків сімейного типу. І в цих 8 будинках сімейного типу зараз більше до 80 дітей-сиріт позбавлені батьків піклування. Там простору, ми там були. В усіх 21 інтернатному закладі Освітянському області їх залишилось менше 50 на повному державному. 21-му менше 50, а тут у 8-ми близько 80. Тобто є надія, що в близькому майбутньому вони відживуть свої інтернати? На моє глибоке переконання, загальноосвітні школи-інтернати, тобто не для дітей, які мають особливі потреби, вони не повинні бути. Вони виконали свою функцію в певний час. На даний час... Відпрацювали свої. Да, на даний час я вважаю, що альтернативи сім'ї нема і бути не може. І навіть не потрібно якісь там ілюзії створювати, чи їх там підтримувати про те, що ні, кожна дитина хоче в сім'ю, навіть тоді, коли вона не хоче, то вона хоче в сім'ю, і кожна дитина повинна бути в сім'ї. Ось і все, і крапка. Віктор Кирилович, ви, напевно, по роботі відвідуєте будинки сімейного типу. Скажіть, будь ласка, які ті дитячі обличчя? Щасливі, їм добре? Ну, повірте, що якби не переконання в тому, що, знову ж таки, дитині найкраще в сім'ї, зрозуміло, що біологічні сім'ї, але якщо ні, то такі сім'ї, які в нас, які є в нас в області, повірте, що ще дуже рідко знайдете рідну таку сім'ю. От, зокрема, як у Ларисі Миколаївні і решта багато інших сімей, то саме це дає мені сили працювати на даній посаді і саме робити все можливе, щоб кожна дитина була в сім'ї. Тому тут... Ну, а ще цікаво, дитина до якого віку може перебувати от в вашому будинку сімейному? У нас перебувають діти завжди. Якщо я сьогодні мама, а завтра 18 років, ніхто йому не скаже, що я вже не мама. Скільки так, це не тільки в мене. Тоді не треба їх і створювати. Не треба їх створювати. Діти одружуються, йдуть, живуть окремо. Діти деякі мають власне житло, йдуть в своє житло. А ті, які не мають, вони лишаються. Це і в нас так є. Так в нас і в Олександрії. 18-20 років діти лишилися, бо їм нема де жити. Є ще соціальний гуртожиток, так само, Віктор Кирилович. Він проблеми не вирішує.
От він на якийсь такий короткий період може вирішити. Ніхто ще для дітей випускників, так? З прийомних батьків жодне, мабуть, я ще за 8 років не чула, що сказав хтось, що я тобі вже не мама, наші стосунки розірвані, на тому до побачення і кінець. Де діти не навчаються, чи в вищих навчальних закладах, чи в іншому місці, вони приїжджають до прийомних батьків і допомагають їм і матеріально, і дають, як кажуть, сумку складають, і одягом, чи можем. Діти не мають різниці. Вони приїжджають, вертаються, субота, неділя, вони їдуть додому. Борисі Миколаївна, ви вас 3 роки тому нагородили орденом княгині Ольги 3-го ступеню. А що от для вас є найбільшою нагородою? Знаєте, от мені треба було принести і показати, що є найбільшою нагородою. Я для себе порівняла, поклала орден, відзначила держава. У мене таке було відчуття, що мене якось навіть наперед вони відзначили. Але найбільше... Стимул. Стимул, може бути. Бо вже потім так от я сиділа і думала, думаю, це було дано мені наперед. Бо коли за розбудову України мені давали, я ще, мабуть, стільки не зробила на той час. Але я вдячна. У мене є такі, мабуть, 2-3 коробки листівок, які пишуть мені діти. І це було якесь моє впущення, треба було їх принести. Вони малюють малюнки, вони малюють хату. Нещодавно був День матері. Листівок було море? Листівок було море. Напевно, це нагорода. І це є нагорода. Ми тебе любимо. Я кожен день, я чую, ну, мінімум 10 разів, 15 разів на день. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Це те, що дає крила. Я скажу, що навіть рідні діти, от у нас немає якоїсь такої традиції вдома цілувати один одного при вході, при виході. І ви знаєте, от коли прийшли прийомні діти, вони всі цілують. Вони цілують, обнімають. І рідні діти, ми почали цілуватися з рідними дітьми. Ми вже як зустрічаємося, цілуємося, ми вже прощаємося, ми вже цілуємося. Тобто прийомні діти навчили чогось і ваших дітей. Вони вчать дружити. Дружити батьками, бо прийомні діти – це для них є, це для дорогоцінність. Вони бояться її втратити. Рідні діти сприймають як належне. Так має бути. Вони це пам'ятають з дитинства. А ті дійсно дорожать. А ті дорожать, ті бояться. Шановні гості, на завершення програми от хотілося б, щоб кілька ваших побажань для батьків до Дня захисту дітей. Що б ви побажали батькам у їхній відповідальній ролі? Кажіть. Спочатку ви... Це велика, перш за все, мабуть, нагорода бути батьками. І нехай кожен сприйме це свідомо, з відповідальністю. Нехай дорожить тою дорогоцінністю, яку на деякий час подаруваємо Господь. Щоб батьки були здорові. Вони були сильні, тверді. І знали, що через 20 років їхні діти будуть так точно думати, як вони. А дітям бажаю берегти своїх батьків. Берегти, бо так написано в Біблії. Це є 3-я заповідь з обітницею. Шануй свого батька та матір свою, і довголітнім будеш на землі. Хочеш продовжити дні свої на землі? Бережіть своїх батьків. Віктор Кириловичу. Вам слово. Ну, саме перше, я хочу подякувати, щиро подякувати батькам, людям, які знайшли в собі сили і діляться своєю любов'ю, своїм теплом із дітьми, обездоленими дітьми, з усіма дітьми. Повірте, що любов не ділиться. Любов, вона всеосяжна. І від того, якщо любиш, любов заповнює все і всіх навколо тебе. І тому хай Бог наповнює серця батьків теплом, а їхні обличчя сяють сонцем в їхніх дітях. Я вам дуже дякую за розмову. Вкотре переконуємо, що чужих дітей не буває. Просто любімо їх. І це уже найкращий захист маленьких доль. До зустрічі!